102 бойових зіткнення по всій лінії фронту. Генштаб повідомляє про спроби з боку росіян атакувати одразу на кількох ділянках фронту. Найбільше ворожих штурмів на Авдіївському напрямі. Після захоплення міста окупанти намагаються розвинути свій успіх і просунутися на захід. Але силам оборони вдається стримувати натиск ворога в районах Бердичів і Тоненького. Це села неподалік Авдіївки. Складна ситуація і на Новопавлівському напрямі. За минулу добу окупанти 20 разів ходили в атаку. Безуспішно. Сили оборони стримують противника і в районі Бахмута. Про чергову воєнну добу на українському Донбасі в нашому огляді. Запеклі бої точаться на Луганщині. Штурми поблизу Білогорівки значно посилилися. Це кадри з околиць населеного пункту. Там кадирівці намагаються втримати зайняті позиції. Та цього їм не дають зробити наші оборонці. А це вже відео 81-ї окремої аеромобільної бригади. На підступах до Білогорівки українські військовики розбили колону росіян та 14 одиниць техніки. А це кадри розвідки 60-ї окремої механізованої бригади. Ось так наші оборонці зупинили ворожий штурм на Лиманському напрямку. А це кадри розгрому ворожої сили на Бахмутському напрямку. Ворог готував техніку до наступу, та намарно. Артилеристи бригади Нацгвардії «Рубіж» розтрощили її на друзки. А село Іванівське, Руський мір, стер з лиця землі. Минулої доби ворог знову намагався просунутися. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські воїни відбили 21 атаку ворога в районах населених пунктів Бердичі, Тоненьке, Первомайське, Невельське, Донецької області. А так палають лісосмуги із окупантами під Авдіївкою. Воїни 3-ї штурмової за допомогою БПЛА вистежили нічний рух ворожої піхоти, скоригували артилерійський вогонь та щільно накрили скупчення живої сили противника. Тим часом на Авдіївському напрямку з'явилася розгалужена система інженерно-фортифікаційних споруд на другому рубежі оборони. Це десятки нових взводних опорних пунктів із сотнями метрів траншей. Система побудована клинчиком. Тобто, якщо навіть щось потрапляє з артснаряду чи будь-якого вогневого ураження в бік особового складу, який тут знаходиться, воно унеможливлює ураження усієї ділянки самого окопу. Є й бронекапсули, що дозволяють ефективно вести оборону та підвищувати безпеку особового складу. Виконана в циліндричній формі. З ребрами жорсткості, відповідно, і з місцями для відпочинку особового складу. Це кадри гуманітарного рейсу «Білих Янголів» до Вугледара. Дорога до міста всіяна вирвами. Окупаційні війська б'ють по ній та розташованим у бабіч будівлям, щоб зробити цей шлях непроїзним. Шанси потрапити під обстріл дуже високі. Нам повідомили, що над районом перебувають безпілотні системи у кількості 2 одиниць, що наводять артилерію. Однак люди нас чекають, нам необхідно туди заїхати. Поліцейським вдається доправити вантаж. Пакування з харчами та воду вони залишають в обумовлених місцях у дворах. Отак от ми заїжджаємо, а 20 хвилин тому закінчився обстріл. Якраз по цій локації. Нині у місті залишається близько сотні мешканців, які переважно живуть під землею. Добрий ранок. Гуманітарочку завезли вам. Зараз. І гуманітарочку, і водичку. Троє мешканців погодилися на евакуацію. Серед них маломобільна жінка, яка потребує лікування. Також напередодні правоохоронці вивезли з турецької громади ще одну родину. Хлопчика з інвалідністю, його батька та бабусю. Ця сім'я жила в селі Дружба та була останньою, хто залишився на зруйнованій росіянами вулиці за 2 кілометри від лінії фронту. Ну, поки. Спасибо вам. Давай. Спасибо. Всіх благ. Верніть себе, хлопці. До свидання. Жителів прифронтових населених пунктів Донеччини поліцейські закликають евакуюватися до безпечніших населених пунктів. Із вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».